Допомога нужденним. Організація Червоного Хреста у Запоріжжі роздає людям фармацевтичні ваучери, які покривають потреби у медикаментах. Хто має право на документ, де і як його отримати – відповіді у наступному сюжеті. На днях Запорізька обласна організація Товариства Червоного Хреста в Україні організувала роздачу фармацевтичних ваучерів. Завдяки підтримці французької організації Червоного Хреста у Запоріжжі отримали 760 ваучерів, по 5 тисяч у кожному. Всього заплановано 2 транші, по 2,5 тисячі фармаваучерів. Ці документи забезпечують покриття потреб людей у доступі до медикаментів. Это ваучеры строго сердечно-сосудистой направленности, поэтому отбор был очень серьезный, и люди приносили соответствующие документы. Из 760 ваучеров 100 – местное население, 660 – это внутренне перемещенные особи. Роздача ваучерів розпочалася з кінця червня. Допомога розрахована на людей, потребуючих медичної допомоги з усіх міст та сіл Запорізької області. Выдачу мы провели в городе Бердянске 28 еще июня мы ездили. Был праздник, ну, людям было приятно получить этот ваучер. Теперь у нас в воскресенье будет выдача в городе Мелитополе. А близлежащие Гуляйполе, Пологи приезжают к нам. Для того, щоб отримати ваучер, потрібно надати спеціалістам усі необхідні документи і довідки від лікаря включно. Я от всех имени всех переселенцев очень благодарна за помощь, потому что она для нас очень важна, потому как здесь большинство людей преклонного возраста, всем нужна помощь. Запорізькою обласною організацією Червоного Хреста був проведений тендер на закупівлю фармаваучерів у рамках реалізації проекту «Підтримка постраждалого» внаслідок конфлікту населення в Запорізькій області шляхом надання фармацевтичних ваучерів. Переможцем обрано аптечне об'єднання «Фармація». Тільки там і можна реалізувати ці ваучери.